завданням впоралися, три очки, перемога. Да. Готувалися, вивчали себе? Ні? Це не ваш метод. Ні. Я вже казав, нехай сім'я до нас подивиться. Для чого? Маєш там конячку, правильно? Нехай вивчали. Так. Взяли реванш. Головне, що взяли реванш. Це саме найважливіше, напевно, я думаю. Рахунок по грі, в принципі. Грали, як завжди, нічого нового. Нічого не придумували. У нас просто є жадний. Татаржинський дуже націлений на ворота, не щоб віддати мені. Так не можу догнати списку на бордері. Він, певно, тримає на мене внизу. Ну нічого, нічого, добре. Так що, буде якась капітанська бесіда з ним після матчу? Звичайно, та в нас після кожної гри бесіда. Після кожної, я йому розказую. Та... Ну, головне, що у нас є такий гравець націлений на ворота. Але коли треба віддати, він не віддасть. А коли не треба, він віддає. Сьогодні вже два рази таке було. Ми треба будемо працювати над цим. Сьогодні після тренування залишиться. Чи не замало забили сьогодні? Замало, так. Нам все одно. 1-0, 10-0, нам все одно. Головне три очки. Ми не женемось ні за чим, реально. Там, за якоюсь там перевагою в забитих м'ячах і так далі. Ми один реванш взяли. Давай на черзі Восток і чекаємо дизайн. Чекаємо? Чекаєте дизайн? Так. Я в кінці нам дайте їх просто. Щоб ми це вже вирішили, хто все таки тут. Головне. Ясно. Так. Дякую, вітаю з перемогою.